Шановні громадяни, поліція застерігає від різних видів шахрайств. Зняття порчі. Не дозволяйте незнайомим особам ворожити вам, особливо на цінних речах, грошах. Як правило, ці речі ніколи не повертаються власникам. Пам'ятайте, що жертвами такого роду шахрайства, як правило, стають люди із слабкою волею, яких спіткали життєві негаразди. Часто в тенета шахраїв потрапляють молоді дівчата. Щоб не потрапити на гачок шахраїв, ніколи не відчиняйте двері незнайомцям та нікому не показуйте, де зберігаєте гроші. Роз'яснюйте дітям, що не слід вступати у переговори з незнайомими людьми, а також давати незнайомим цінні речі, зокрема мобільні телефони. Якщо ви стали жертвою шахрайства, негайно повідомляйте в поліцію за телефоном 102.